Нещодавно працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» спільно із колегами із відділу еколого-освітньої роботи та за участі школярів 8 А, 9 А та 9 Б класу Бродівської середньої школи номер 4 і їх педагогів провели тестування нового дводенного пішого туристичного маршруту, проектна назва якого – «Перлини Підгорецько-Гаварецького краю». Відповідно до проекту, туристичний маршрут пролягає від Підгорецького монастиря, що у Бродівському районі, і до Святогірського монахського схиту та села Сасів Золочівського району. Розпочалась тестова мандрівка з головного храму Підгорецької монахської обителі історичної церкви Святого Онуфрія. Отримавши благословення настоятеля монастиря отця Віктора, юні мандрівники вирушили в дорогу. Першими атракціями для школярів-туристів були мальовничі поляни Вороняцького горбогір'я Брідщини, причепурені різноманіттям квітів та трав, що наче вишиванка виглядали на фоні прекрасних ландшафтів навколо хутора Плісницько. Потім маршрут продовжився ошатним багатолітнім лісом, де юні мандрівники споглядали велетенські буки та слухали розповіді інтерпретаторів природи НПП «Північне Поділля» про розмаїття дерев та споглядали величезні яри із водними джерелами. Далі, проходячи повз село Гутище, юні мандрівники оглядали велетенські багаторічні липи і старовинні придорожні фігури різних форм і призначення. А згодом вийшли на дорогу, що тяглась поміж сільськогосподарських та степових угідь. Саме у цьому місці, на широчезному просторі, туристичний маршрут пролягає по головному європейському вододілі. Про його географічні особливості юним мандрівникам багато цікавого розповіли працівники НПП «Північне Поділля». Адже цікавою особливістю цього вододілу є те, що він ділить потоки води, яких беруть початок поруч, але впадають у різні моря. Наприклад, ручаї, що формують річку Західний Буг, несуть свої води у Балтійське море, а струмки, якими наповнюється русло річки Стир, вважаються басейном Чорного моря. Тільки-но оминувши просторі поля та луки, школярі-туристи увійшли до затіненого лісу, де зростають багатолітні буки-велетні. Саме на цій ділянці маршруту екоосвітяни НПП «Північне Поділля» знайшли і показали школярам величезного білого гриба. На жаль, єдиного. Захоплена цікавою мандрівкою туристична група, не зауваживши, як в обідню пору увійшла до легендарного села Гаваречина, де в околичному горіховому гаю було розбито туристичний бівуак. Смачно пообідавши та трохи перепочивши, у післяобідню пору юні мандрівники зі своїми наставниками пішли оглядати славетні історичні місця села Гаваречина. Зокрема, побували в майстерні митця Гончара, де взяли участь у майстер-класі з виготовлення славнозвісної у Європі чорнодимленої кераміки. Оглянули піч Горн, у якій гаварецькі гончарі випалюють славетну гаварецьку кераміку. Також школярі-мандрівники побачили історичну криницю, глибина якої 54 метри, особливо її конструкцію, та побували в музеї криївці воїнів УПА, де слухали цікаву розповідь про молодого 26-річного повстанця, який загинув у цій місцевості у боротьбі з НКВД-стами 17 лютого 1947 року. Повернувшись до табору, дітвора щаслива від, так би мовити, інтенсивного спілкування із живою природою, до пізнього вечора ганяла м'яча, палили ватру, співали пісень та пили фіточай із рути м'яти, соничника та лісової липи. Ранок не забарився. Яскраве сонце на фоні чистого, майже літнього неба, частково укритого хмаринками, розбудило юних мандрівників. Добротно поснідавши і згорнувши бівуак, юні мандрівники під егідою своїх провідників вирушили із Гаваречини через ліс на Святу Гору, де на вершині цієї заповідної ділянки НПП «Північне Поділля» розкинувся чудовий монахський скит «Покладання ризи Пресвятої Богородиці». Посмакувавши прохолодної води із монастирської криниці та оглянувши усі святині скиту, сучасну літню церкву, стародавню церкву Святого Онуфрія, яку сюди було перевезено із Самбірщини, статую Матері Божої та послухавши легенди про Святу Гору, юні туристи продовжили тур-похід.
Зійшовши з вершини Святої Гори, перед очі школярів розкинулися прекрасні краєвиди із річкою Західний Буг. Ними юні мандрівники мали змогу милуватися впродовж 3 годин завершального етапу мандрівки. У передбачений проектом час школярі-мандрівники вийшли на кінцеву точку туристичного маршруту. Під час тестування пішого туристичного маршруту працівниками НПП «Північне Поділля» було зафіксовано усі проблемні питання. Зокрема, як показало тестування, віковий ценз туристів необхідно підняти до 16 років. Виявилося, що для 13-14-річних мандрівників він трішки складний. Також враховано інші поправки, як, наприклад, відсутність складок та мостів через річку Західний Буг, які ще 2-3 роки тому були наявними. Та попри все, адміністрація Національного природного парку «Північне Поділля» щиро дякує школярам Бродівської середньої школи номер 4 та їх наставникам, зокрема Ірині Деонізівні Голобородько, Ірині Михайлівні Лозовій, Вірі Дмитрівні Джумизі, а особливо Лілії Казимирівні Маліх за участь у тестуванні туристичного маршруту, який пролягає між двома місцевими святинями – Підгорецьким Української греко-католицької церкви і Святогірським Української автокефальної православної церкви монастирями та поєднує Бродівський і Золочівський райони у туристичному плані.